же позді. І в день той войден от суботи дверем затворенним, і же б'ях учениці особрані страха ради одеське. Прийде Ісус Христа посреди ложа і мир вам, і сярек по своїм руці носі, і ребра своє. Возвратиша же шепнеться, видівши Господе, рече же Ісус, спаки мир вам, якоже послал мій Отець, я спосилаю вас, і сярек дуну лавла, їм прийміте Дух Свят, їм же отпустите, рек отпустяться, їм же держите, держаться. Господу помолимся серцем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О Пресвятій Богородиці, помолимся серцем. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святому Іоанну Крестителю, помолимся серцем. Всім святим помолимся всім. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Пророки Божий, Христече, Пресвятителю Господній Йоанне, так в молитвах люди по всьому світу взивають і моляться до величайшого із людей, як сказав Христос, не було більше рожденних у жонах Старого Завіта і начало Нового Завіта, як пророк Іоанн Креститель. Святий пророк Божий Іоанн Креститель явився на землі, возростав в пустині, родився від престарілих родителей Захарії і Єлисавети, творив святу жизнь в пустині і вийшов на общественне служення людям народу з ціллю для того, щоб приготувати род ізбраний для достойного прийняття Месії, тобто пришествия на землю Христа Спасителя. Ведь народ на землі святився, народ чекав Месію, коли же прийде Христос на землю, коли же ісполняться пророчества, коли же ісполняться всі закони божественні. Но Христос сказав, не одна точка, не одна черта, і ота не прийде із закона Господнього, тобто не пропаде і не іщезне, поки не ісполниться все. І як пророк Божий Ісаїя назвав Іоанна Крестителя гласом вопіющого в пустині. Не в великих мільйонних городах, а іменно з пустині вийшов пророк Божий на велику місію, щоб приготувати достойно людей, які жили на землі і в то врем'я, і в нинішній час. Бо врем'я не дуже спокійне, щоб представити і приготувати чистий путь. Ведь він возвишенно пламенні речі говорив, казав, пусть і гора понизиться, і всяка ізвіліста дорога, неровний путь, пусть випрямиться, бо йде вже Христос Месія, і увидить всяка плоть, живуща на землі, і узрить, увидить спасення Божє. Тому то в нинішній такий теплий, великий літній день Свята Церковь особенно почитає молитвами, празднує рождення величайшого пророка Іоанна Крестителя. Само слово рождення, хто би не був, де би не було, що би не було, воно є радісне, непечальне событие. І Христос Спаситель, коли прийшов на землю, пророк Божий Іоанн Креститель говорить, йому должно рости, бо много послідувало за ним світа народа, а мені должно умалятися перед ним. Бо він був великою звіздою перед восходящим сонцем Христос. Він себе вважав недостойним Христа. Я недостойний, говорить, розв'язати шнурок обуві його
бо він величайший є Син Божий і Син чоловічий, який прийшов на землю. Для чого? Для спасення рода чоловічого. І в нинішній теплий, великий день люди по всьому світу, християни, прославляють величайшого із рожденних женами, пророка Старого Завіта, який соєдинив і Новий Завіт, був якоби радугою великою соєдинення тим мостом, переходящим із Старого Завіта до Нового Завіта, якби соєдинив оба завіти в одно. І дійсно нинішній день є радісний, веселий, прославляє чоловічество на землі великого пророка, одного із послідних, но великих пророків Іоанна Хрестителя. Я всіх хочу поздоровити, хто носить ім'я святого Іоанна Хрестителя Іванів, но й не тільки Іванів, а Івановичів, і не тільки Івановичів, а і Івановних, щоб довго жили, аби довго ходили на землі і виходили сюди, на цю велику святу гору, бо ми вже все ж таки є немножко ближе к небу Господу. На нинішній день все окончено. Тут у нас немножко є невеличкий тормозок, хто прийшов здалеку, хто трудився горі горов пішаком, хоча то щаслива людина, що йде пішки, що берує, то само такої головної людини, бо коли вже не берує, звісно, ісікають сили. Так що тут жінки наші приготовили, тут немного, тут холодочку тіли коло церкви. Так що на цьому все окончено. Неділю Петра, неділя Божа, на Петра вода тепла, самі знаєте, бо дуже жарко, вище 30 градусів тепла. Служби у нас не буде, празднику Межірю, хто берує, піти, хто значить туди. У нас не буде, аж так через неділю, де не живі. На цьому все окончено, най Бог дасть здоров'я всім, хто прийшов, хто вийшов. Тут, як я сказав, вже немножко тормозок. Бо як грузин каже в поговорці, каже, куди спішиш, дорогой, садись, отдохни, шашлик погрези. Хоч постний, хоч ясний, хто який, но желательно постний. Так що юмор необхідно в житті людей. На цьому все окончено, щасливо, радосно. Вітайте ангела-хранителя всім доброго здоров'я. Благословення Господне на вас, побладать і чого любив, все да нині і пресно віки віков. Що там вода і підніметься, що там?